Жодних вихідних без жертв на дорогах. Через тотальні порушення водіями правил дорожнього руху і повної безконтрольності з боку патрульних на наших шляхах гине більше людей, ніж на фронті. За суботу і неділю, а вже й за понеділок, у ДТП обірвалося життя понад 20 людей. На Київщині, Харківщині, Житомирщині. Хтось не впорався з керуванням, хтось порушив швидкісний режим. Перелік можна продовжити, та результат один. Українські дороги небезпечні для життя. Оперативні зведення з автошляхів збирали наші кореспонденти. Я спереду, вроді би, як стояла, я не пам'ятаю нічого. Ви на вулицю виходили? Я на вулиці була. А де, коли він в'їхав, я не... Ольга – одна з трьох постраждалих, які потрапили після аварії до реанімації. В момент удару жінка була на вулиці біля автобуса і навіть не зрозуміла, що трапилося. Ще один травмований чоловік якраз зайшов в автобус, аби одягнутися тепліше. Там сиділа і його дружина. Я стояв якраз в автобусі, всі травмував. От такий удар, бачив, він за вас стоїть, бо на дорозі перекрити. Якраз стільки ззаду. Там, де моя жінка сиділа, вже збито. Я зараз здання потіряв. 49 пасажирів автобуса – працівники Житомирсько-трамвайно-тролейбусного підприємства. Вони поверталися з Карпат. За декілька кілометрів від Новоград-Волинську зупинилися на узбіччі траси, аби замінити колесо. В них врізалася автоцистерна. Це всі працівники нашого підприємства. Вона організовувалася профспілковим комітетом. Це був тур вихідного дня. Вони вже верталися з Карпат. Ось, то є, в принципі, понеділок на роботу. Загиблих діставали з-під автобуса, деякого з понівеченого транспорту рятували надзвичайники, 9 шпиталізували. Чорний день сьогодні і в Чернігові. Там вночі у самому центрі міста розбилася автівка з підлітками. Один з хлопців без дозволу взяв машину у свого діда, аби покатати друзів. Та на шаленій швидкості компанія влетіла у дерево. Машину розірвало на дві частини. Водій та троє пасажирів загинули на місце події. Ще один пасажир з численними тілесними ушкодженнями госпіталізований до міської лікарні. А це вже Київщина, Харківська траса. Тут, у Баришівському районі, вантажівка в'їхала у припаркований на узбіччі пасажирський автобус. Від удару той наїхав на трьох чоловіків, які стояли попереду. Двоє загинуло на місці, ще один дорогою до лікарні помер. На Одещині сьогодні оголошено жалобу. Там під час зіткнення масловоза з пасажирським автобусом в суботу загинуло 9 людей. Ще 4 потрапили до лікарні. Слідчі переконані, ДТП спровокував саме водій вантажівки, який виїхав на зустрічну смугу. Щоправда, він своєї провини не визнає. Він однозначно говорить, що я не виїжджав, не пересікалася в лінії. Він говорить, я їхав 6-7 метрів. В дистанции впереди идущей машины. Скорость була приблизно 40 км в час. У компанії перевізника обіцяють всіляко підтримувати та допомагати родинам постраждалих та загиблих. Загалом за минулі вихідні на дорогах загинуло понад 20 людей. Олег Корнієнко, Катерина Корбанова, Назар Бурхан. Факти ICTV.